Локус. Слідами руїн. Миколаїв. Давнє місто-порт. Промисловий центр з багатою історією і великою кількістю музеїв. Візитівкою сучасного міста є одна з найстаріших обсерваторій Східної Європи, найдовша пішохідна вулиця та найстаріший на території країни яхт-клуб. Офіційно місто було засноване 1570 року і названо на честь Сандомирського хорунжого, секретаря короля Сигізмунда II Августа і старости Дроговиського Миколи Тарла. Проте порт з відповідною урбаністичною структурою розвиненого селища на місці теперішнього Миколаєва існував ще близько 3000 років тому. А саме заселення території почалося ще з доби пізнього палеоліту. Причорномор'я. Руїни давньогрецької Ольвії, мальовничий Трикратський ліс, Кінбурська коса, унікальні національні парки природно-заповідного фонду та геологічно-ландшафтні комплекси Актівського, Арбузинського та Петропавлівського каньйонів. Степи змінюються реліктовими гаями. Миколаївська область по-справжньому багата на виняткові локації та історичні пам'ятки. У 12-14 століттях миколаївські землі населяли кочовники – печеніги, половці, золотоординці. На межі 17-18 століть територія вважалась окраїною стежок Чумацького шляху, де того часу в паланках мешкали українські козаки війська Запорізького. За результатами російсько-турецьких війн землі між Дніпром та Південним Бугом були приєднані до Російської імперії. Край стає осереддям землеробства, робітничих колоній та центром суднобудівництва. Незалежно від зміни гасел ідеології правлячої влади на території Миколаївщини постійно проводилась політика утиску, терору та репресій місцевого населення. Однак, попри гніт національного духу, з початку ХХ століття в регіоні активно виникали та розвивались локальні краєзнавчі студії. Зокрема, великий внесок у дослідження історії області здійснили миколаївські краєзнавці Феодосій Камінський, Микола Лагута, Сергій Цвятко, Олександр Яната. Окрему сторінку формування ідентичності регіону відкрила хвиля археологічних експедицій та знахідок. Достовірно доведено, що у різні історичні періоди на території сучасної Миколаївської області процвітали культури кімерійців, скіфів та сарматів. Було знайдено залишки ямної та катакомбної культур доби бронзи – 3-2 тисячоліття до нашої ери. Російсько-українська війна. 2022 рік. Місто Миколаїв відіграє роль потужного південного форпосту. Населення області проявляє відвертий супротив окупації регіону російськими військами. Каплиця непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Село Киселівка, Миколаївська область. Архітектор невідомий. Належність – Римо-католицька церква. Село Киселівка заснували у 1836 році переселенці-католики з польських, литовських та білоруських земель, які опинились тут відповідно царському указу Російської імперії. Спочатку селище мало назву Поляцьке, а 1905 року його перейменували на Киселівку на честь тодішнього міністра державного майна Павла Кисельова. Оскільки більшість населення сповідувала католицьку віру, то було вирішено побудувати в селі католицький храм. 1852 рік – завершення будівництва мурованої каплиці, спорудженої коштом графині Целестини Панкратєвої та вірян села. Храм був побудований з пиляного каменю на самому високому місці в селі, біля цвинтаря. Стіни були розписані фресками. 1897 року храм освятив єпископ Тираспільський Антоній Цер. 1913 року відбулось заснування самостійної парафії, якою до 1912 року опікувався настоятель отець Йосиф Барановський.
Після приходу більшовиків до влади каплицю закрили, унікальні ікони викрали. 1926 року радянська влада призупинила діяльність храму, приміщення перетворили у склад, а згодом на гараж для сільськогосподарських машин місцевого колгоспу. Фрески знищили, а стіни побілили вапном. Дзвіницю зруйнували, прибудову до храму розібрали, а камінь використали для нових будівель. У 90-ті роки відбулось повернення храму місцевій громаді римокатоликів, які власним коштом спільно з отцями Ордену Товариства Христового почали реставрацію напівзруйнованого храму. 1999 року – завершення реконструкції зовнішньої і частково внутрішньої частини будівлі. 2013-го відновлений храм освятив єпископ Броніслав Бернацький. 2 травня 2022 року будівлю зруйновано внаслідок обстрілів армії Російської Федерації під час тимчасової окупації села. Разом із храмом знищено старовинні ікони Божої Матері. Локус. Слідами руїн. Каплиця непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії в селі Киселівка Миколаївського району Миколаївської області. Пам'ятка як мурована споруда була збудована у 1852 році коштом місцевої графині Целестини Панкратєвої та була освячена тираспольським єпископом Антонієм Цером. Вона виконувала культову функцію, обслуговуючи потреби місцевої католицької громади. А представників цієї громади в Киселівці було вдосталь. Саме село заснувало у 1836 році і складали перші переселенці її переважно з католицького походження, з польських, литовських та білоруських земель тодішньої Російської імперії, які переселилися сюди відповідно до урядового указу щодо заселення теренів Північного Причорномор'я. Та й сам населений пункт спочатку мав назву «Поляцьке», а сучасна назва Киселівка починає фігурувати із 1870-х років. Також відомо, що ще перед революційним 1917 роком парафія нараховувала понад 1300 вірян, котрі мешкали в самому селі та в навколишніх хуторах, а обслуговував цю громаду настоятель отець Йосиф Барановський. У 1926 році вже нова радянська влада закриває святиню, пристосовуючи її під склад добрив, а потім як приміщення для сільськогосподарських машин місцевого колгоспу. Така ситуація тривала до початку 90-х років, до відродження української незалежності. І та невелика громада католиків, яка в тому селі збереглася, на початку 90-х років клопотає щодо відновлення цього храму і до його відбудови, тому що в радянський час споруда частково була зруйнована. І наприкінці 90-х років приймається рішення про повернення каплиці до складу католицької громади, який вдається за рахунок і власне зібраних коштів, і зовнішніх інвестицій відбудувати напівзруйновану каплицю. А 28 вересня 2013 року її офіційно було освячено єпископом Броніславом Бернацьким. До цього вона функціонувала, але напівформально, там збиралися люди для богослужінь, але як у 2014 року це все розпочалося на офіційному рівні. Тривала історія, це щаслива історія до 2022 року, коли під час російської окупації села святиню спочатку розстріляли, а пізніше, 2 травня, внаслідок артилерійських снарядів, костел цілком згорів. І загалом саме село Киселівка значно постраждало від рук російських військових. Відомо, що понад 75% будинків було вщент зруйновано. Ті, що 25% залишилися, так само опинилися в стані непридатними до проживання, для, до побуту.
Зокрема, постраждали місцева школа, і дитячий садочок, і селищна рада, ну і, власне, сама каплиця. 10 листопада 2022 року населений пункт було звільнено підрозділами 1-ї окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. І з цього часу в місті почали відновлювати мирне життя. Зокрема, через село проходить і водогін, який забезпечує місто Миколаїв водою, і тому Кисилівка є дуже важливим населеним пунктом. Вочевидь, постає питання і про відбудову практично повністю зруйнованого її каплиці. Це важливо і з огляду на те, що сама історія і Кисилівки, і цієї каплиці показує, що на півдні України не проживали росіяни, виключно росіяни, як це говорить російська пропаганда про Новоросію. Простір, де проживало багато громад, і які в часи в лапках неонацистської України, якою зображують в Росії Україну, польська громада цілком спокійно могла проводити свої звичаї, реалізовувати своє право на свободу сумління, в тому числі в релігійному контексті. І, як бачимо, все свідчить про те, що українське суспільство є поліетнічним, і тут формується політична нація як така. Важливим є і фізична відбудова самої каплиці. Зрозуміло, що держава в умовах війни, можливо, не може акумулювати такі кошти на відбудову всіх пам'яток, які зруйновані, але, думаю, це добрий час, щоб розпочати і на рівні волонтерського руху, громадського, збір коштів для відбудови пам'ятки. Так само вартувало би, мабуть, створювати 3D-моделі цієї пам'ятки. Маємо декілька старих світлин, де ця пам'ятка в автентичному вигляді зафіксована. І, зрештою, можливо, навіть було б дуже добре створити таку інтерактивну мапу всіх зруйнованих пам'яток, які ми знаємо про них, як вони виглядали, і каплиця в Кисилівці мала би бути однією із таких там розміщена. З інформацією про історію, зі старими світлинами, ну і цікавими постатями, які там тут служили. Дякую.